Вітаю, це Львівмедіа. Мене звати Юрій Лаврін, це Дмитро Міхалець, заступник начальника поліції Львівської області, а також один з керівників батальйону «Захід». Це батальйон Нацполіції, який працює на захисті нашої держави. Дмитро, вітаю вас. Ви заступник начальника відносно так, спокійній області, і все-таки ви вирішуєте, по суті, стати на військову службу і їхати захищати Україну в набагато більш гарячі і небезпечні точки, там, Бахмут, зокрема, і не лише. Звідки народилось це рішення? Чим воно було продиктоване? Рішення давно народилося в мене в голові про те, що я маю там бути, тому що з самого початку вторгнення Російської Федерації на територію нашої України, це вже 24 лютого, бажання одразу було, але ми розуміли, що Львівська область – це такий хаб логістика між усім, і потрібно провести певний період тут для забезпечення безпеки і громадської безпеки, і налагодження безпеки цих гуманітарних коридорів, і переселенці також були, і через кордон їхали в інші країни з інших міст жителі, і тут треба було забезпечити перепорядок. Коли вже більш воно стабілізувалося, моє рішення в середині не змінилося, я хотів і попав туди, я хотів бути там, я хотів так, що коли закінчиться війна, я міг свобідно дивитися своєму сину в очі, коли він задасть запитання: «Тату, а що ти робив під час війни? Чим ти займався? Де ти був?» Щоб саме мені соромно не було дивитися своїй дитині, своїм рідним, своїм друзям в очі. У мене питання поки що не так війни, як налагодження логістики в Львівській області. Чи правда, що коли почалось повномасштабне вторгнення, в принципі, люди були настільки зорганізовані, що роботи для поліцейських якби було менше? Я не скажу так, і у нас поліцейських було, практично всі поліцейські були залучені для охорони громадського порядку і підтримання його. Тому і не було такої кількості злочинів. Тому що в кожному районі, в кожному місті, районі нашого міста практично всі поліцейські були на патрулюванні в цілодобовому режимі, надскладному режимі, де кількість жителів збільшена була. Також і патрульна поліція забезпечила правопорядок на дорогах під'їзних до кордонів, де ви самі знаєте, що черги досягали до 40-35 кілометрів. Вони забезпечували безпеку там. Ну а сама же Львівська область зорганізувалася і допомагала цим жителям для того, щоб якісь були побутові умови, і там десь комусь щось потрібно, ну і медицина і так далі. Тому, завдячуючи всій поліції, всі працювали, всі виходили на патрулювання, громадські організації, громадські формування, прості небайдужі громадяни зверталися, і спільними зусиллями ми дотримали той правопорядок, який був на той момент і є зараз. Коли ви потрапили на фронт? В грудні місяці 22-го року. Чи вам було потрібно вчитись, чи у вас була підготовка вже і не потрібно було спеціальних навчань проходити? Підготовка, звісно, була ще там 14-го року, 17-го року, але це зовсім інша війна і вимагало дуже швидкого навчання, дуже швидкого входу в то русло, яке на даний момент є, в то пекло, яке на даний момент було. Тобто навчання проходилось щоденно, і ти вчився як від своїх колег-керівників, так і від своїх знайомих, які там були, і вони розповідали специфіку нинішньої роботи на війні. Ви є, по суті, одним з керівників батальйону «Захід». Що це за батальйон? Як він працює? Яка його специфіка? У 22-му році, 14 квітня, був створений батальйон «Захід», в який війшло більша частина західних областей. Тому і така назва «Захід». Це зведений батальйон з числа добровольців поліцейських, які добровільно зголосилися вступити в цей батальйон, та спецпідрозділу батальйону або роти поліції особливого призначення. Саме вони були таким кістяком. Також були інші регіони, не тільки Західної, там Полтава була. І вони вже сформували цей батальйон, відповідно поділили на групи, відповідно до бойового розрахунку, який там вимагав від нас. І вже коли в травні місяці вони зайшли в Харківську область, зараз про це можна говорити, вони вже вступали в взаємодію з військовими батальйонами, з військовими бригадами, де спільно виконували
поставлені задачі, ті, які ставились там спільно для військової якоїсь бригади на тому чи на іншому напрямку. Чи то, можливо, ГУР бути, чи то, наприклад, ССО, немає різниці. Вони взаємодії з ними працювали. Ми вже виконували військову тематику, військову роботу, контрдиверсійні заходи, відповідно, також робота мінометного розрахунку, тому що в нас є своя артилерія, робота аеророзвідки БПЛА, артрозвідки, тобто коригування артилерії під час їхньої роботи. Ну і відповідно допомога ударним групам, або оборонним групам, які знаходяться в тому чи іншому тій чи іншій локації. Ви тільки що сказали про озброєння. Якщо можна детальніше, що є в батальйоні, так? Ну, в нас більш поліцейський батальйон, тому з озброєнням в нас те, що в нас є от на базах, ну, нам видавали гранатомети, кулемети, автомати, гранати, і там по транспортних засобах це тільки пікапи, відповідно, ну і таке з тяжких це кулемети більш важкіші, більше такого нічого. А вас... Ми йшли в взаємодію з військовими, військових була техніка, ну і ми вже з ними працювали. А якось прикріплений батальйон до конкретної бригади, чи... Все залежить від задачі, від локації. Тому що ми працювали з різними бригадами, з різними батальйонами, як і Національної гвардії, яка є в структурі МВС, так і, там, наприклад, з 80-ю бригадою, з 93-ю, 92-ю, з довгий період з 25-ю бригадою. Працювали в напрямку Червонопопівки. Ну і тут все залежить. Тут буде наступний день може бути вже інша робота, інша бригада, інша локація. Від тебе воно практично не залежить. А як ви дізнаєтесь, що треба робити? Ну, по бойовому розпорядженню, по комунікації між нами, командирами, і командирами, з якими ми взаємодіємо. Вони розуміють, яка в них задача, ми входимо в взаємодію і вже з ними їм допомагаємо тим, що в нас є, тим ресурсом, який в нас є, і тими навиками людськими, які в нас присутні. Я не знаю, чи можна, аби ви озвучували конкретну кількість людей, які залучені до батальйону, якщо можна, плюс-мінус. На той момент, на початку створення, було близько 300 людей. А зараз? Трошечки менше, але ми будемо переформатовувати трошки пізніше роботу, все залежить від того, ну, від контрнаступу, як там будуть вказівки. В даний момент ми працюємо, в нас батальйон на даний момент знаходиться на Сході. Готуємося. В батальйоні тільки поліцейські, чи можна якимось чином, будучи не поліцейським, потрапити до Заходу? Ні, там тільки поліцейські, відповідно, з якогось відділку поліції, чи там головного управління. Це і спецпідрозділ основний, кісяк, так є і дізнавачі, так і є слідчі, оперативні працівники, дільничі. І навіть би ніколи не подумав, що наприклад, з оперативного працівника можна крутезного пілота зробити, який нищить орків кожного дня, там, через день, і може збитися з рахунку, скільки він вже їх знищив. Ну, наприклад, пілот БПЛА. Тому що в напрям БПЛА в нас входить також і скиди, де ми працюємо. Якщо це дозволяє локація, то ми обов'язково робимо скиди в ті чи інші локації орків для того, щоб підтримати нашу піхоту, яка там знаходиться. Тобто головне виявити бажання і стати добровольцем, так, щоб потрапити. Якщо є бажання, відповідно, людина і хоче вчитися, навчатися, розвиватися. І якщо немає бажання, якщо це примусово, як би ти його не вчив, що би ти йому не вкладав в голову, які б дії ти до нього не робив, він не захоче, і він не зробить, і не буде робити. А коли в людини є бажання своє особисте всередині, я хочу внести вклад в наше суспільство, в нашу державу, я хочу вільно жити в цій державі, я хочу винищити цих орків, вигнати їх з нашої території, яку вони захопили ще в 2014 році. Ця людина хоче розвиватися, ця людина хоче вкладати, бігти, працювати, нищити їх. І тому результат буде. На яких напрямках за весь час повномасштабного вторгнення працював батальйон? Початок був Харків, і вверх по Харкові, як дивитись по карті, ближче до російського кордону. Навіть і хлопці вже більш підготовлені, яка займалася розвідкою, в тил ходили до ворога, є такі виходи, просто вони крутезні. Далі
довгий період вони там працювали. Коли почалась Харківська операція, були активно задіяні всі поліцейські підрозділи, не тільки як батальйон Захід, а й батальйон, зведений батальйон Корда, патрульної поліції, зведені батальйони, які в нас є добробатами. Всі були задіяні на цій операції і відповідно приймали участь вже в таких містах, як починаючи зверху Волохів Яр, Ізюм. Далі села, які ведуть від Ізюма до Лимана, там їх дуже багато, Борова, Пєскераківський, Лиман. І це все спільно взаємодіє з тими військовими бригадами чи батальйонами, які працювали на той момент на штурмі даних позицій. Також там хлопці з підрозділу Кракен, Національна гвардія, прикордонники, всі були разом. Комунікація була, я не був на той момент, безпосередньо хлопці, які були до мене, вони розповідали, вони були в захваті від того, наскільки була побудована саме комунікація. Від комунікації залежить результат. Брав участь батальйон у звільненні Харківщини? Саме Харківської області. Харківщини, так. Це, зокрема, завдяки ця успішна операція комунікації? На ваш погляд, я розумію, що це... Це один із основних злагодженість всіх підрозділів. Підхід по-новому, підхід по-новітньому. Кожен знав, що робити. Кожен мав комунікацію з керівниками основними, які відповідали за ті чи інші дії. І це саме головне. В російській армії, знову ж таки, це на ваш погляд, є така комунікація? Її не було взагалі. Це був і не було до певного періоду. Але, на жаль, вони вчаться, так скажу. І десь вони переформатовують свою роботу, і це дуже помітно. В грудні ви доєднуєтесь до батальйону. Які конкретно ваші були завдання? Що ви робили? Спочатку я доєднався як заступник командира батальйону, а потім вже став командиром батальйону на певний період. Наші завдання були ті ж самі. Робота мінометного розрахунку, робота БПЛА, далі робота з налагодження підготовки до певних штурмових дій, які на той момент планувалися, тому що ми мали бути задіяними, я не хочу озвучувати, який там напрям, але ми готувалися до цих дій. І далі вже розвиток підрозділу, підтримання бойового духу і навчання їхнього, і підготовка ось до таких от операцій, які, надіюсь, скоро будуть, і ми виженемо нашого ворога з наших земель. А де ви саме доєднались до батальйону? В якій локації чи напрямку? Донецька область. Дуже близько до лінії фронту, але ми залишимося в Донецькій області. Це вже ми там знаходимося. Гаразд. І от ви стаєте командиром батальйону, так? Так, на певний період. Угу. Що має робити командир? Я його не створював, мене запросили. Є основні керівники, які створювали цей підрозділ. Вони просто круті хлопці. А на їхні запрошення я в момент їхньої відсутності підтримував ту лінію, яку вони побудували. Що має робити командир батальйону? Перше – дисципліна, друге – забезпечення, третє – організація роботи, організація як і підготовка до роботи, так і в момент вже роботи на позиціях, чи то там одна точка, там Кремінна, Червонопопівка, чи то Бахмут, налагодження комунікації, тримати комунікацію з керівництвом тої бригади або батальйону, з якими ви зайшли в взаємодію, і по максимуму надавати інформацію своєму особовому складу, тому що якщо особовий склад працює і він не знає нічого, це може призвести до біди. І максимум вкладати їм в голову, яка оперативна обстановка там, де ворог, які кількості, яка в нього озброєння, це важливо кожну хвилину, тому що на такому напрямку, як приклад Бахмут, це міняється щодоби по-різному, зовсім по-різному. На такому напрямку, як, наприклад, Кремінна, там більш воно стабільно. Ти розумієш практично кожного дня, яка обстановка, а от Бахмут – це зовсім інше. Ви сказали про дисципліну. Чи часті були випадки порушення дисципліни? Якщо так, як це порушують дисципліну? Які покарання, врешті-решт? Дисциплін таких порушень не було. Чому? Тому що це люди мотивовані. Вони знали, куди вони йдуть і за чим вони йдуть. Чого вони сюди прийшли. Вони розуміють, що якщо він порушить дисципліну, це елементарно, він зразу ж виходить з підрозділу.
Він виходить з підрозділу і повертається в своє місце дислокації, в своє місто, своє управління чи там відділ поліції, продовжує роботу, ту, яку йому будуть давати. Вже не військову тематику. І більшість хоче залишитися, тому що війна затягує. Це все такий, цей адреналін, він все ж таки затягує. Тому вони менше порушують дисципліну, бо тому що хочуть залишитися в підрозділі і далі продовжувати свою роботу. Я так розумію, Дмитро, що, по суті, командир батальйону – це людина, яка згрубша веде певну координацію і працює з персоналом. Приблизно десь так. Вас я бачив фотографії в соцмережах з пташками, з дронами. Ви літали, і що ви ще, помимо того, як командир, так, виконували якісь ще дії? Можливо, мали бойові виходи? Ну, дивіться, що літати, так я можу літати, але я вже не настільки фаховий пілот, як, наприклад, пілоти, які знаходились там з початку війни і по сьогоднішній день літають. Тому що одна справа вміти літати на там, пульт, дрон, ти його підняв і полетів. Інша справа мудро з ним працювати на позиції. А це він ж в різних режимах летить, я не буду там розповідати, бо воно займе час. Він залітає в різні точки, де є реп, а це треба вміти працювати під дією репа. Це не так просто. Забезпечення одного польоту там, антенами, налагодженням, системами – це дуже складний процес. Тому є пілоти, вони саме в цьому напрямку фахові, тільки допомагаємо, пробуємо, щось згадуємо і так далі. Це кожен раз виїзд з пілотами, тому що це безпосередньо група пілотів, група їхньої евакуації, їхньої прикриття, тому що пілоти працюють як і на відстані 5 кілометрів від ворога, так і на відстані, остання крайня наша точка, по-моєму, була 800 метрів від ворога. Десь 800-900 метрів. Тобто ви самі розумієте, якщо вже ворог тут, то його артилерія дуже близько. І все може бути виявлення наших поліцейських, це передам, розкажу історію, як це було. Пілоти попали під вогонь. І це кожен раз бойовий вихід, тому що вони не знаходяться в тилу, вони от в прямій дотичності до ворога. А щоб, наприклад, дати скид, це 2 кілометри між ворогом, між нами і ворогом. Ви бачите якісь віддяхи з цих скидів. Можете пригадати якийсь один, який найбільше запам'ятався? Найбільше запам'яталось буквально ось тиждень назад, чи можливо 2 тижні назад, десь я можу помилятися, було відео розповсюджено одне із територіальних ТРО, відео вже викинуто. Наші хлопці виявили танк, я не пам'ятаю модель, але дуже свіжий, дуже такий чистенький, гарненький, як ніби тільки що з заводу виїхав. Безпосередньо нашого ворога, Російської Федерації. Вони цілий день його моніторили, півдня моніторили, вичікували, підводили артилерію, тобто коригували артилерію. Танк виїхав на локацію, вони його ввели назад, танк розвернувся і вже, можливо, бачили відео, як він попід ліс підходив, і там йому прилітає, відповідно, снаряд в задню частину танку, він загоряється і заїжджає в ліс. Це, я вважаю, робота вартує того. Вони півдня вичікували, півдня вираховували, а артилерію треба по метрах розставити. Артилерія була наведена на перехрестя, дочекалася, коли танк, а він на швидкості залітав в це перехрестя. Це, відповідно, просто респект артилерії, яка була підготовлена, дотрималась тих рамкових режимів, які в них визначені, і попала чітко в ціль. Танк згорів, і, відповідно, мінус одиниця техніки. Також під Бахмутом це окопи, орки, скиди. Є такі відео, воно вже не запам'ятовується, тому що це буденність, хлопці показують. Щось там пробуємо нарахувати, якусь кількість знищених орків. Не завжди виходить, бо не розуміло, чи знищений, чи там 300-й, чи поранений. Тобто це не стоїть ціллю, стоїть підтримати нашу піхоту на позиціях військових. Тому що піхота, я просто низько схиляюся перед ними, вони без піхоти ніяк. Це герої. Ми бачили, як піхота, хлопці приїхали, чоловіки, приїхали в Бахмуті до нас в наше бомбосховище, як бомбосховище, просто сховище в підвалі. А це чоловіки
Ну, десь 50-55 років. Так, він як мій батько. Вони довгий період були на позиції, доби 2, мабуть. Я можу помилятися, можливо, більше. У них був 2 доби бій без зупинки, а це в окопне, це не те, що там наші хлопці. Також важко. В будинках, наші в будинках працювали в той момент. А вони на окопі, чи 3 доби вони були. В них пусто в очах. Вони спокійно попросили чаю, якщо не помиляюся, чи то кави, попили, поговорили, розповіли. Просто навіть не міг дібрати слів. Піхота – це герой. Хотів би також ще про скиди поговорити. Ви говорили про те, що це по суті буденність. І коли ти дивишся соцмережі, то ти бачиш ці скиди успішні, звичайно радієш, коли знищують ворога чи тим паче техніку. А скільки потрібно зробити тих скидів, щоб один з них був дійсно успішний? Так, тобто це спочатку до розвідку провести безпосередньо території, чи можливо довести скид, це рахуйте, не тільки дрон підняти, це піднімається 2 Вога, наприклад, чи там 2 американські гранати, чи гранати F1, немає різниці. Це зразу більша вага, це зразу зменшується час польоту до ворога, чи це дістає він до тої локації, де це потрібно, вираховувати кут. Це професійність пілотів. Ви якщо бачите скид, який попадає, він може бути з 3-го, з 2-го разу попасти, але це професіоналізм, це зовсім непросто. Це так здається, картинка гарна, а насправді це пілот готується до цього дуже довго і напрацьовує цю майстерність скинути саме в ту точку, в це місце, де це потрібно. І в цей момент. І в цей момент. І дочекатися цього моменту. Тобто це може бути вичікуватись по декілька годин, бо наш ворог вже не дурний, він все розуміє, все бачить, працюють дронові пушки, в них працюють їхні комплекси, які вираховують наші дрони, бачать їх. З цим важко працювати, але можливо. Коли вбиваєш в Гуглі Дмитро Міхалець, часто вибиває там найвищий поліцейський України. Який у вас зріст? 2,07. І чи це якось позначається на військових, можливо, умовах, ваша антропометрія? Важко в автомобіль забігати швидко. Оце, коли йде адреналін, ти залітаєш, але коли вже більш спокійно, трошки важко сідати в автомобіль. Це тому що амуніція, шолом, вона збільшує тебе в декілька разів, не завжди ти в нього влазиш, ось так скажу. А так, ні. Немає. Амуніція по довжині не завжди підходить, то приходиться дешивати, десь на замовлення замовляти. Я хотів би також поговорити про Бахмут, де ви захищали, зокрема, нашу батьківщину. Ви зараз перебуваєте тимчасово тут. Як вам читати новини звідти? На мою думку, я її озвучу, що в нашому світі є місце, де можна назвати пеклом. Це Бахмут, це пекло. На мою думку, суб'єктивно. Ми були там декілька разів по короткі періоди, там 5 днів, 10 днів, не постійна основа, тому що на постійній основі психологічно навіть там важко витримати. В Бахмуті були не тільки наш підрозділ «Захід», там і був і патрульної поліції підрозділ, і корди були хлопці, і батальйони добровольчі, наш львівський батальйон також був. Всі робили одну роботу. Нам була поставлена чітка задача взаємодії з однією з батальйонів військовим, і всі робили одну роботу. Робота нелегка, ні в кого не було з цих підрозділів, які зазначив, легкої роботи, дуже небезпечна. Вони могли і не повернутися звідти, і, на жаль, є хлопці, які загинули там з Добробатів іншої області. Це біда. І ми зробили роботу, ту задачу, яку нам поставили. Найбільше відпрацьовували це як піхота, так і артилерія, що наша, що патрульної поліції, і відповідно БПЛА, які надавали основну допомогу саме в напрямку Бахмута. І там наші пілоти, які патрульної, так і нашого батальйону «Захід» отримали, як кажуть, вогневий такий бій з ворогом, який танк обстрілював в той момент. З вашого батальйону є втрати? Є поранені. І ось саме в Бахмуті три пілота, які були, така історія цікава, як вони розповідали. Вони проводили
до розвідку, якщо не помиляюся. І по їхньому території, по їхньому квадрату почав відпрацьовувати ворожий танк. І танк зрозумів, що десь ось в цій локації знаходяться пілоти основні. І він почав по їхньому будинку працювати. Тобто є будинок і є підвал. Підвал з лівої сторони, вони знаходились в підвалі. Підвал завалений, розвалений, він так непримітний. Вони там собі облаштували місце і там працювали. А танк буквально за 3-4 метра, будинок через 3-4 метра, танк навісом на нього закидував. Тобто ви розумієте, що взриви снарядів буквально в 3 метрах від підвала, це дуже так. І в підвал також попадало. То, дякувати Богу, з ними нічого страшного, тільки акубаротравма, контузія, правильно можна назвати. Вони полікувалися, але ви уявіть собі, пілоти отримували такий тиск і такі травми, плюс до того вони ще пілотували, знімали, як же їх обстрілюють, тобто самі знімали оці от моменти, у нас є кадри. І в момент зрозуміли, що треба все ж таки садити дрон, вони підлетіли до підвалу, там вузький прохід був, залетіли в той вузький прохід і тільки так рукою забрали дрон, що зберегли дрон в той момент навіть, тобто вони його не втратили. Респект просто за ці дії, що вони під час обстрілу, жахливого обстрілу не втратили ту пильність, просто довели роботу до кінця і вже залишились живими, здоровими, поправимо здоров'я, але все одно, що живе. Скільки часу живе дрон? Може жити навіть не добу. Декілька годин може прожити. Все залежить від обставин. Головне, щоб він життя рятував. Ви розумієте, що більшість, дякую всім волонтерам, які допомагають, що нам дронами, що іншим підрозділам військовим. Дрон рятує багато життів. Просто неймовірну кількість. До кінця не розуміють всі, що це такий основний інструмент, який дає нам очі повсюди, в різних локаціях, в тому самому Бахмуті, в тому самому Кремінній, Червонопопівці чи в іншому. Він дає нам очі. Ми розуміємо, як стріляє наша артилерія, як стріляє їхня артилерія. Ми розуміємо, як працюють хлопці на наших позиціях, де на обороні, і як до них підходять війська. І ми по можливості намагаємося передавати їм ці дані, щоб вони володіли, що там з кута такого-то на таку-то годину зайшло 6 людей, в будинку такому-то знаходиться 6 людей, і група буде готова. Це дуже великий плюс в нашій спільній роботі на війні, що в військових, що в нас. А пілот, фаховий пілот – це на вагу золота, і він вирішує дуже багато в ті чи інші операції. Як загалом відбувався звичайний день в Бахмуті, напевно, якось так? Зранку хлопці прокинулись, поїли в бронеавтомобіль на позицію добу 2, відпрацювали в прямому бою з ворогом, бій 50-100 метрів, максимум не більше. Відпрацювали, їх поміняли, знялися, відпочивають. Якщо все добре з військовим, з поліцейським, через декілька періодів знову заходить на позицію. Пілоти в 4 ранку заїжджають на позицію, в 4 ранку десь їх міняють. Тобто вони добу можуть знаходитись на позиції, не виходячи з того ж підвалу взагалі майже. Як часто обстрілюють? Постійно. Тобто це без зупинки. Півгодини може бути тишина, може годину максимум. Це що було, ти спиш в підвалі, там постійно. І це у нас підвал був з іншої сторони в Бахмуті, але просто з іншої сторони, можливо, до самої лінії зіткнення декілька, 1,5 кілометра. Але обстріл постійно. Ти до них звикаєш, чи ти вночі все одно не можеш спати через ці обстріли? Звикаєш. Поспати, якщо є можливість, треба, тому що потім хлопці на позицію йдуть, треба бути свіжими і треба бути, думати треба також, командиру думати за свій особовий склад, правильно поставлену задачу і зберегти людей, і витримати той період, який йому визначений на цій чи іншій позиції. А нам постійно тримати зв'язок з ними і розуміти, що з ними коїться, яка обстановка, що їм потрібно, чи різні моменти.
У вас в соцмережах, якщо не помиляюсь, в Фейсбуці є відео, як під обстрілами міняєте колесо в позашляховику. Скільки це потрібно часу, щоб поміняти колесо? Наскільки це складно? Направду це було в тому самому ж Бахмуті, це вже було там, якщо не помиляюсь, можу помилитись, там 500-600 метрів до вже лінії бою з ворогом. Ми накинули маск-сітку на автомобіль нашого, і відповідно він простояв там десь з години часу, коли вже нам треба було відпливати з позиції. Ми зрозуміли, що колесо пробите. Виходу не було, треба міняти, там шрапнель зайшла в колесо. Хвилин нас зайняло під прильотами артилерії і стрілковим боєм, хвилин 10 максимум. Десь плюс-мінус в такому районі. Це дуже швидко, тому що це дуже такий адреналін. І ти розумієш, що тобі треба його поміняти, тому що ти не доїдеш до тої локації, яка тобі потрібна наступна, тому що воно вже повністю пробите. І поміняли під таким боєм. Ефектне вийшло відео. І я бачив, що воно пішло по пабліках, певних каналах. Дуже приємно, я там хотів показати не тільки там ми, в яких умовах військові, інші підрозділи ТРО проводять роботу. Тому що покришки на автомобілях – це одна із найболючіших деталей в таких от містах, тому що осколки, шрапнель – це все повсюди воно. І ти не знаєш, скільки ти поїдеш на тому чи іншому колесі. В тебе постійно має бути запаска одна, запаска друга, якісь бортуючі елементи для того, щоб ти міг швидко збортувати, накачати. Там нереально. Там постійно треба за цим слідкувати. І дякуючи тим волонтерам, які допомагають там військовим, нам по лінії саме коліс, коли працюєш, то вони дуже швидко знищуються. Пробити колесо ще вдається залатати? Чи дуже часто? Якщо є час. Якщо безпечно, то так. Якщо небезпечно, то ти тільки міняєш і їдеш і десь вже летаєш в безпечному місці. А не в окопах, швидше в підвалах, де то власне там і сервісний центр автомобілів. Да. Шиномонтаж такий швиденький, своїми руками. От що маєш під руками, що ти з собою привіз, то і, в принципі, робиш. Це твоя безпека, ти його маєш обов'язково зробити, тому що через 5 хвилин ти можеш виїхати і знову пробити наступне колесо. Тут ніяк. Добре, в мене інше питання. По суті, місце вашої перебування, там, підвал певний, умовно. Це є спальня, це є кухня, це є шиномонтаж. Що ще? То все. Буває, що ти спиш, а прибігають хлопці з ТРО, каже, ми з вами. Це добре, з вами. Тож історія, прибули хлопці з ТРО з самого раночку з позиції, і чоловік, десь років 55, такий сивий, показує свій павербанк. Ми спочатку не можемо зрозуміти, у нього павербанк ось тут був, в простому чохлі. Отут є плита, а ось тут павербанк був. Ми підбігаємо до нього, а в павербанку осколок. Тобто він був на позиції ТРО в окопі. Йому від міни прилетів осколок, йому павербанк врятував життя. В мене ще є відео цього павербанка, ми його розпаковуємо. Осколок, я так розумію, десь випав, але частки залишились. І він каже, я шокований тим, що така проста деталь мені врятувала його життя. Бо він був в підсумку, в самому підсумку ще фломастер був, потім павербанк, там кабеля, і воно тільки пробило йому повністю павербанк. Такий міцний павербанк був. У мене колега з Волині йому подарував свій, бо в нас там були, то йому подарували. Правда, гарні хлопці, файні такі. Якщо не помиляюсь, чи 160, чи 190 ТРО з Вінниці. Велике вітання. Про що говорять військові, крім війни? Про буденне життя, про якісь відпочинки з сім'єю, про сім'ю, про те, що в кого вдома, як в нього побут налагоджений. Такі розмови прості. Такі розмови допомагають розслабитись? Якщо і хтось хоче якийсь негатив влити, то його треба зупиняти. Тому що на війні і так вистачає цього всього. Треба думати про прості речі, про елементарні речі. Піти, прийду з сім'єю в ресторан, чи посмакую якусь кухню з дитиною, піду прогуляюсь в парк, в гори. Такі речі треба говорити, тому що негатива там свого вистачає. Проти кого батальйон «Захід» воював?
Важко сказати. Ну, мені здається, на той момент в Бахмуті були регулярні війська. Ну, з Вагнер, само собою, ну і були регулярні. По їхніх, так як ми бачили, ми були спільно з військовими. Це не моя там особиста суб'єктивна думка, це і думка, в принципі, загальна. Те, як ми прийняли до уваги ці відео, як вони працюють, як вони підходили до наших позицій, як вони їх штурмували. Ворог вчиться, і ворог... Так, вони там і загинули, вони там і лежать, їх там наші хлопці знищили, що артилерія, що військові, що поліцейські. Але їхня тактика дій не була безтолкова. Вона була Тобто продумана. це не тільки от м'ясний штурм, що йдуть на смерть? Це також було. І я чув від своїх колег з інших підрозділів, де вони бачили, вони були учасниками цього штурму, тобто вони відбивали цей штурм Вагнера, як ви кажете, м'ясного. І ми сиділи за чашечкою кави, хлопці розповідали, що там більше сотні людей пускають по вулиці, ну, етапно, типу, там по групах. І ми їх, каже, прямо розстрілюємо, їх все одно пускають. У нас такого не було, але от хлопці мені розповідали, з добровільного батальйону, який з нами також працював, це їхні. Вони кажуть, ми були шоковані від тої кількості людей, які ворог просто кидає як щось непотрібне. Скільки таких штурмів за добу в середньому? Кожен напрям по-різному. Це не можна так сказати. Там, робота в Бахмуті – це одне, там, робота в іншому напрямку, якийсь Кремінці – зовсім інше. Тут по штурмах важко сказати. За кожну локацію відповідає військові разом, і ми працюємо. За ту локацію другі військові, треті військові. Між ними комунікація є, але ми свій напрям хочемо бачити, розуміти і знати, тому що від знання того, скільки там знаходиться ворогів, або як вони діють, коли вони почнуть, то залежить безпека і життя наших людей, саме головне. Є якась історія, яка найбільше згадується з того часу, з Бахмуту, зокрема? От з чоловіком з ТРО, з цим осколком і з цим його павербанком, направду, ми його з Соніком, своїм напарником, розпаковували, цей павербанк, дивилися. Так емоційно трошки було, кажуть, емоції брали своє. Вихід з Бахмута, це був кінець березня місяця. Це було пекло, тому що в той момент прилітало повсюди. Як і наше КСП обстрілювали, так і по дорозі, в цій дорозі смерті. Ми по ній постійно їздили. Більш-менш вона птурилась, вона обстрілювалась, але більш-менш проїжджали. А от останній день це таке враження, ніби вони чітко працювали по цих точках. І що ми на цій дорозі смерті попали під обстріл артилерії, що наші хлопці вечором виходили, пілоти попали, що військові попали. Цілий день вони суто пристрілювали цей напрям дороги. Це жах. Тобто ти прилітає за 10, за 5 метрів. Це, розумієте, там в той момент, який б ти не був з навичками, що в тебе не було там забезпечення, які обладунки, це випадок. Це артилерійський снаряд прилітає тобі в автомобіль, і пощастило чи не пощастило. Тут вже твої навички, сам Бог, кажуть, збереже чи не збереже від того всього. Гаразд, якщо вже не говорити про Бахмут, а напевно тема, яка вкрай перегріта щодо контрнаступу, чи точніше масштабного нашого наступу, я точно не буду вас питати, коли він почнеться, де він почнеться. Тим не менше, при МВС створюються штурмові бригади, які у вас відгуки про них, як вони зараз себе почувають? Вони формуються, вони готуються, вони проходять бойове злагодження. У них, я знаю командирів цих підрозділів, тобто з деякими ми і працювали, наприклад, на напрямку в Луганській області. Головне, щоб було злагодження в них між собою, це саме головне. І я думаю, що до штурму вони будуть готові, вони зайдуть. Наш підрозділ там залишається. Що стосується штурму, ми також готуємося. Ми приходимо своє бойове злагодження між підрозділами, бо ж ви маєте розуміти, що в нас там 20 людей з тої області, 20 з тої, 20 з тої. Їм треба звести в одне ціле, до кубки зібрати. Хлопці готуються, навчаються, і як будуть приймати участь,
Будемо знати. Поки що ми готуємося. Що зараз конкретно батальйон Захід, які він виконує функції? Без змін щодня вони виїжджають на позицію, працюють в одній із найгарячіших точок. Ми залишимо це, Звичайно. тому що це Звичайно. пілоти, артилерія. В одній із гарячіших точок і відео в тому доказ знищення танку. Не вони знищили, знищила артилерія. Якщо Але іскра, при спільному. так, але з залученням, саме з коригуванням нашої аеророзвідки, артрозвідки. Ну і наш мінометний розрахунок також там працює. Поки що ніякого штурму немає, то групи, які будуть задіяні в штурмі, вони проводять певне навчання. Який зараз розпорядок дня Дмитра Міхальця? Поки що відпустка Відпустці, так. з сім'єю, батьками. На фронт тягне? Ви казали, що війна затягує. Вона затягує. Там зовсім по-іншому. Відношення, спілкування, колектив, підхід. Не затягує. Насамкінець хотів би дізнатись, чого найбільше бракує батальйону. Нам завжди допомагають там добробажаючі люди, громадські організації в сфері там БПЛА, допомозі всьому напрямку БПЛА. Це як і дрони, так і дрони камікадзе, так і комплектуючі до них транспортні засоби, тому що все це виходить з ладу, все це потребує якогось ремонту і так далі, тому подібне, уніфікації. І за це завжди вдячний за такі от моменти. А все інше у нас держава забезпечує. Так само і дронами забезпечує частково. Тут всі разом. Просто дрон це, він як може прослужити 2 місяці, так і 1 годину. Це ніхто не може передбачити його. Що у військ, що в нас це такий розхідний матеріал, але він дуже важливий. Прям від слова вкрай важливий. Тоді в описі до цього відео ми залишимо ваші соцмережі. Якщо волонтери матимуть бажання, вони з вами сконтактуються і передадуть батальйону дрони, які, як ми вже бачимо, так, знищують нашого ворога. Дуже дякую вам за розмову, Дмитро Міхалець, заступник начальника поліції Львівської області, а також один з керівників батальйону «Захід». Дякую за розмову і дякую за те, що допомагаєте знищувати нашого ворога. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось!